Гімназистка Христина Спільник досліджувала творчий метод Іоанна Георгія Пінзеля. Таку тему обрала, каже школярка, через актуальність. Адже саме зараз роботи Пінзеля з Тернопільщини виставлені у Луврі і викликали неабиякий інтерес у поціновувачів мистецтва. Саме ознайомлення з теоретичним матеріалом цієї науки, чудесної мистецтвознавства, і саме оце дослідження, аналізування робіт такого великого майстра, воно, розумієте, коли ви в це заглиблюєтесь, таке складається враження, наче ви причащаєтесь до якоїсь тайни. І це просто словами не передати це відчуття. Найчастіше учні досліджують проблеми економічного спрямування, молодіжного сленгу, психології. Не менше цікавляться школярі питаннями медицини, ботаніки, хімії та фізики. В своїй науковій роботі я досліджував властивості нового двовимірного матеріалу – графену та його можливих застосувань у біомеханіці та наноінженерії. Я створив наноконструкцію та розрахував її властивості як хімічні, електричні та квантово-механічні. За допомогою цієї конструкції ми провели теоретичний розрахунок можливих варіантів її застосування. Першим застосуванням це могло бути аналіз нуклеотидних послідовностей молекули ДНК. В останній час це є дуже перспективною темою, оскільки метод є надзвичайно дорогим і його здешевлення може призвести до його популяризації. Моя робота має назву «Проблема дефіциту чистої прісної води у контексті сталого розвитку людства». Тема є досить актуальною, оскільки на даний момент часу відчувається дуже гострий брак дефіциту чистої прісної води саме у контексті сталого розвитку людства. І це може призвести за право володіння між державами за джерела чистої прісної води. Такий конкурс «Захист», переконують організатори, дає насамперед безцінний досвід написання робіт, вміння чітко і лаконічно висловлюватись та виступати перед аудиторією. Ми гордимося тим, що наші діти є кожного року переможцями обласного етапу. У минулому році з 34 учасників 31 став призером, а семеро із них стали призерами всеукраїнського етапу конкурсу «Захисту». Цікаво те, що учні вибирають такі теми для дослідження, які пізніше стають темами їхніх курсових робіт, дипломних і навіть кандидатських дисертацій. Це допомагає дітям визначитися вже в якійсь їхній майбутній професії. Конкурс «Захист наукових робіт» проходить у гімназії 18-й раз поспіль. Організатор – шкільне наукове товариство «До глибин», яке є асоційованим членом Малої академії наук.